Татка з медяника. Жив собі колись один убогий чоловік, і було в нього двоє дітей: Гонзик і Марушка. Він був лісоруб, майже весь час проводив у лісі і через те не міг приділяти дітям достатньо уваги. А коли в дітей померла мати, він одружився вдруге, щоб вони не були сиротами. Але мачуха була лиха жінка вона не любила ні чоловіка, ні його дітей. І бідоласі було чого на неї нарікати. Нарешті діти так остогидли мачусі, що вона звеліла йому відвести їх туди, звідки б вони не змогли вернутися. Марно відмагався чоловік вести в безвість своїх дітей. Жінка день і ніч не давала йому спокою. Гризла і гризла його. Згнітивши серце, батько одного разу і сказав дітям Візьміть глечики, сьогодні ви підете зі мною до лісу по суниці Діти застрибали від радості, схопили глечики і побігли з батьком до лісу. Батько Завів їх на велику галявину, всю червону від суниць, і сказав Ну, любі мої, збирайте собі тут суниці, а я піду рубати дерева. Як почуєте удари сокири, то знайте, що це я рубаю. Діти жадібно кинулися збирати суниці, а батько відійшов на певну відстань, прив'язав до дерева палицю. І палиця, погойдуючись на вітрі, стукала об дерево так, ніби то цокала сокира. Коли діти назбирали повні глечики суниць, ще й поласували ними до схочу, вони вирішили піти до батька. Пішли туди, звідки долинало те цюкання, але не знайшли там нікого. Тільки батькова палиця висіла на дереві. Куди ж це подівся наш таточко? Мабуть, пішов додому, а нас покинув, сказав Гонзик. Отаке «От вигадаєш він, певно, десь поблизу і неодмінно прийде до нас. Тож зачекаємо на нього тут. переконливо мовила Марушка. Діти почали чекати, але незабаром їм стало нудно. І вони заходилися їсти суниці з глечиків, а коли глечики спорожніли, пішли знову наповнити їх. Так минув якийсь час. Коли почало вечоріти, стукіт сокирив мовк, і дітей охопив страх. Вони взяли свої глечики і почали знову шукати батька. Тату, вже сонечко сідає, скоро буде ніч, ведіть нас додому, гукали вони, блукаючи лісом. Але їм ніхто не відповідав. Ми з тобою, гонзику, заблудилися, і нашого татка вже не знайдемо. Доведеться нам тут заночувати, сказала Марушка, яка була старша і розумніша за братика. Але я боюся. Відповів гонзик. Ну, тоді почекай тут унизу, а я вилізу на дерево. Може, побачу де небудь світло, і ми підемо на нього. заспокоїла його Марушка, і мов білка подерлася на дерево. З вершечка дерева вона роздивилася на всі боки і, побачивши вдалені вогник, Гукнула гонзикові, щоб він нічого не боявся. Дівчинка злізла додолу, і вони з братиком подалися туди, де вона побачила вогник. Незабаром діти вийшли з лісу і опинилися на зеленому лузі. Посеред того лугу стояла гарна хатка, і була вона непроста. А з медяника. Діти підійшли аж під саме віконце, зазирнули до середини і побачили бабу і діда, які сиділи за столом. Зажди, сказав гонзик, я вилізу на дах, відламаю шматочок медяника, і ми ним гарно повечеряємо. А якщо нас застукають? запитала зі страхом Марушка. Але гонзик уже був на даху, ламав медяник і кидав униз сестричці. Тим часом бабі почулося, що хтось на їхній хатці ламає медяник. І вона послала діда на двір подивитися, чи це справді так. Вийшов дід із хатки і питає Хто там на моєму даху медяник ламає? Ніхто, дідусю, це вітерець. Тоненьким голоском відповіла під вікном Марушка. І дід заспокоївся. Діти повечеряли медяником і лягли під вікном спати. Вранці гонзик знову виліз на дах, щоб відламати шматочок медяника. І баба знов послала діда подивитися, що там за шум. Марушка, як і перше, хотіла відвернути увагу старого, але він побачив її і побіг сказати про неї бабі. Мерщій злазь, гонзику, нам треба тікати, бо буде лихо. крикнула Марушка братикові. Почувши, як баба велить дідові привести до неї дітей, вона їх спече. Гонзик стрибнув із даху. Марушка схопила його за руку, і вони обоє щодуху кинулися тікати. Дід погнався за ними, але він був товстенький і неповороткий, через те не зміг їх наздогнати. Та вони все ж таки були б від нього не втекли, якби не жінка, котра полола лан льону. Скажіть, тітонько, куди нам тікати? Злий дід із медяникової хатки женеться за нами, хоче спекти нас за те, що ми відламали шматок їхнього даху. Біжіть оцією стежечкою в ліс, а я тим часом затримаю діда, сказала полільниця. Діти побігли, а за хвилину, важко відсапуючи, надбіг дід. Скажи, жінко, чи не бачила ти, як тут бігли діти? запитав він полільницю. Полюльон, відповіла жінка, вдаючи, що не зрозуміла його. Я тебе питаю, чи не бачила ти, як тут бігли діти? А коли він достигне, ми його виберемо. «Жінко!» Я тебе питаю, чи ти не бачила, як тут бігли діти. А коли виберемо, обмолотимо сім'я, а льон намочимо. Жінко, невже ти не розумієш, про що тебе питають? Я питаю, чи ти не бачила, як тут бігли діти? А коли він вимокне, ми його розстелимо, а потім висушимо в печі. Ти, мабуть, глуха, жінко, я тебе питаю, чи ти не бачила, як тут бігли діти? Ну. А коли він висохне, будемо його терти, а потім чесати. Жінко, невже ти не чуєш, про що я тебе питаю? Чи ти не бачила, як тут бігли діти? Еге ж, а коли вичешемо, надінемо на кужалі і почнемо прясти. Жінко, яке мені діло до твого льону? Я тебе питаю, чи ти не бачила, як тут бігли діти? А коли випрядемо гарної, тонкої пряжі. То змотаємо її в повісма. Жінко, чи ти справді глуха, чи що? Я тебе питаю, чи ти не бачила, як тут бігли діти? А коли змотаємо, почнемо ткати гарне тонке полотно. Жінко, що мені до твого полотна? Я тебе питаю, чи ти не бачила, як тут бігли діти? А коли зітчемо, то почнемо білити, а коли вибілимо... То покраємо і пошиємо сорочки, сорочечки, спідниці і фартухи. Жінко, невже тобі позакладало, що ти не чуєш, про що я тебе питаю? Ти бачила, як тут бігли діти? Ага, ви питаєте, що ми з цією одежиною робитимемо? Ну що, надінемо та й будемо носити. Жінко, скажи на милість ти не бачила дітей? А коли одежа порветься, питаєте. Ну тоді ми це ганчір'я обернемо на труд і битимемо над ним кресалом доти, доки не викришемо живої іскри. От вогонь цей труд і зжере. Вогонь перейде в дим, дим у повітря. Оце і все, що я мала вам сказати. Жінко, я тебе питав зовсім не про те. Я питав, чи ти не бачила, як тут бігли діти? Діти? А чому ви зразу не запитали? Як не бачите, бачила. Вони подались он тією стежечкою через поле, прямо до потічка під вербами. Але ви вже їх не наздоженете вони пострибали, як ті постільги, відповіла жінка, показуючи дідові у зовсім протилежний бік. Дід все зрозумів, сплюнув із злості і пішов додому. За хвилину. Жінка теж щезла з поля, а діти щасливо повернулися до батька. Кінець, казочки.